Доброго дня, голови, запрошені. Ситуація на сьогоднішній день в нас по центральній районній лікарні. 78 хворих з пневмоніями, 56 з них з позитивними ПЛР-тестами і 26 хворих знаходяться на кисні. В реанімаційному відділенні знаходиться зараз 8 чоловік і четверо з них на різних видах штучної вентиляції легень. Це ситуація, яка виглядає на сьогоднішню хвилину. Хотів би сказати, що кількість хворих зараз зменшилась, але всі говорять, починаючи від різних служб, ми розуміємо, що після Пасхи ми знов будемо мати пік навантаження. Для того, щоб в головах було усвідомлення, що таке пік навантаження, я би хотів просто так аналітично в порівнянні 10 місяців минулого року і першого квартала цього року. Воно теж дуже гарно в цифрах відображається. За 2020 рік проліковано 1551 хворий, з них з позитивним ПЛР-тестом було 986. За перший квартал 2021 року 740, ПЛР-позитивних 641. Для порівняння, це перший квартал і минулий рік. Кількість ліжок, яка розгорнута для надання для госпіталізації хворих з ковід, дійшла до цифри 146. Вона не каже, що це максимально можливо, бо в нас ще є в резерві неврологічне відділення, але ви розумієте, ми якщо розгорнемо неврологічне відділення, то ми просто не будемо мати куди положити з будь-якою іншою патологією. І то, що говорили працівники різних служб, ми знов-таки перемішаємо ще більше людей, чим зараз вони мішаються, і ми просто з того вже ніколи не вийдемо. Якщо брати по кисневому споживанню, то наведу приклад. За перший квартал 2021 року на кисневій терапії перебувало 566 хворих, що становить 88% хворих всіх на ковід, то в минулому році 667%. Споживання кисню просто нереальне було в лютому і в першій половині березня. В грошах це більше 800 тисяч на місяць йшло тільки на один кисень. При тому це з модернізованою частково системою киснепостачання, де діаметр трубки збільшився з 8 до 16. З 8 і з тою кількістю кисневих точок, яка була на початку пандемії, і зараз, зараз є 81 киснева точка. І 36 концентраторів. От так приблизно ситуація на сьогоднішній момент. Дякуємо, Сергій Васильович.